Вітаю вас у новому році. В студії Руслана Писенка. Сьогодні телевізійне інформаційне агентство «Вікна» та український гідрометцентр пропонують вам огляд особливостей погодних умов в Україні протягом року. Січень – найхолодніший місяць року зі стійким сніговим покривом, частими хуртовинами, ожеледдю та туманами. Середня температура повітря складає 2-6 градусів морозу на сході та північному сході, а також місцями в Карпатах – до 8 морозу. На південному узбережжі Криму – 3 градуси тепла. Абсолютний мінімум температури – 25-39 морозу, максимум – 7-15 градусів тепла. У лютому здійснюється перехід середньої добової температури повітря через 5 градусів в бік її підвищення на більшій частині території України, за винятком Сумської, Харківської, Чернігівської, Луганської областей. Середня температура лютого складає 4-7 морозу. На сході України та у Приазов'ї очікується ожеледь. Абсолютний мінімум температури становить 30-40 морозу. Абсолютний максимум – плюс 12 плюс 20 градусів. Середня температура у березні складає від 2 морозу до 2 тепла. Сніговий покрив відсутній у південних та західних областях. На решті території України сніг поступово сходить протягом першої та другої декад, у Чернігівській та Сумській областях – у третій декаді. Абсолютний мінімум температури становить 22-37 морозу. Абсолютний максимум – плюс 16-18. Можливі хуртовини та ожеледь. Для квітня характерне швидке наростання тепла. Грози спостерігаються по всій Україні. В окремі роки бувають пилові бурі, частіше в східних та південно-східних областях. Середня температура становить 7-10, в гірських районах – 4-6 градусів тепла. Заморозки в квітні – явище звичайне. Абсолютний мінімум температури становить 9-17 морозу. Максимум – плюс 26, плюс 34. Середня температура травня – 13-16, в Карпатах та горах Криму – плюс 10-12 градусів. Заморозки в травні можливі як на поверхні ґрунту, так і в повітрі. Абсолютний мінімум температури становить від 0 до 6 морозу. Максимум – плюс 31-38. Стійкий перехід середньої добової температури повітря через відмітку плюс 15 градусів, що є кліматичним показником початку літа, відбувається на Закарпатті, півдні України та у східних областях у першій половині травня. Нарешті території – у другій частині місяця. У червні активізується грозова діяльність, часто спостерігаються град, шквали. Середня температура – плюс 16-20 градусів. Абсолютний максимум температури складає 32-39 градусів і мінімум від 0 до 7 тепла. Заморозки на поверхні ґрунту зрідка бувають на більшій частині України. Липень – найтепліший місяць року з частими грозами та зливами. Середня температура повітря – плюс 18-23. Абсолютний максимум температури сягає плюс 34-39 і мінімум 1-9 градусів тепла. Середня температура серпня складає 17-20 тепла. Заморозки на поверхні ґрунту бувають у кінці місяця у північних та західних областях. Максимальна температура сягає 35-42, мінімальна від 0 до 6 тепла. Вересню властиве загальне зниження температури та різке послаблення грозової діяльності. Середня температура складає 12-17 тепла. Заморозки в повітрі найбільш ймовірні у другій та третій декадах. Найвища температура – плюс 28-39 і найнижча – 1-8 морозу. Заморозки в жовтні, особливо у другій половині місяця, явище звичайне. Середня температура – плюс 6-11. Абсолютний мінімум температури складає 17-24 морозу, абсолютний максимум – плюс 24, плюс 25. У листопаді можливі хуртовини. Їх повторюваність складає 4-9 випадків за 10 років. Середня температура повітря – від 0 до 6 тепла. Ожеледь спостерігається 1-4 рази на місяць. Мінімальна температура – 20-33 морозу, максимум – плюс 19-23. У другій та третій декадах місяця утворюється сніговий покрив.
Середня температура грудня складає від 0 до 5 морозу, в Криму до 2 тепла. На більшій частині території України утворюється стійкий сніговий покрив. Лише на крайньому півдні він встановлюється на кожен рік. Абсолютний мінімум температури складає 24-36 морозу, максимум сягає 10-18 тепла. У грудні, порівняно з листопадом, збільшується кількість днів з хуртовинами, зростає повторюваність ожеледі, особливо на лівобережній Україні. За інформацією, отриманою з мережі інтернет завдяки фірмі «Рилком Україна», 2 січня у Києві хмарно, температура від 2 морозу до 0. Я бажаю всім, хто дивиться нашу програму, гарної погоди протягом року не тільки за вікном, а й у ваших душах. Щасти вам!